Ваше враження про Путіна, почуття? Що він хоче? Як з цим справитися? В чому небезпека? Мені здається так. Якщо Росія сьогодні комунікує, що вона за мінські перемовини і що вона не збирається нападати на Україну, і вона це відверто говорить з різних засобів масової інформації, від різних політичних діячів своєї держави, то вона точно може принаймні показувати кроки, які підтверджують ці слова. Ну, навіщо така кількість військових? Навіщо проводити так часто навчання? Яке навчання? Вони ж все вміють, вони ж кажуть, що у них потужна армія. Навіщо зараз навчання саме тут? Чому на цій території? Чому на цих кордонах? Ви ж розумієте, що це ризики, що всі реагують. Це дійсно небезпечно, тому що ми ж багато років в цьому. Хтось з цієї сторони, хтось може бути будь-яка провокація. Велике накопичування військ просто великі ризики. Навіть якщо ти не збираєшся, дуже великі ризики. Просто це може відбутися. Для чого ти це робиш? Залякувати? Що це за мазохізм? В чому задоволення цього? Що хтось боїться? Ми не боїмось. Але живуть люди, звичайні люди, старі люди, якісь в домівках живуть. Вони не військові. Навіщо це? В чому сенс? Щоб що, положити економіку нашої держави? Це неможливо. Великий народ. 40 мільйонів – багато. Це дуже багато. І ростуть покоління, які будуть все це пам'ятати і не забудуть. Тому конкретика, предметні речі. У вас є питання? Давайте сідати, розмовляти. Нещодавно, мені здається, міністр закордонних справ Російської Федерації ще раз говорить, якщо президент України хоче домовлятися, і нехай приїжджає в Санкт-Петербург, в Москву і в Сочі, так він називає. Ну, по-перше, чому такий посил? І каже, але ми не можемо там проговорювати питання Донбасу, це питання внутрішнє. Навіщо запрошувати людину в такому форматі, щоб ця людина в такому форматі не погодилась? Навіщо про це говорити? Ти ж чоловік, доросла людина, начебто вже з досвідом великим. Навіщо це робити? Немає чим зайнятися? Для чого ти пропонуєш те, що не дасть ніякий результат? Тобто, значить, тобі все одно. Загинула сьогодні людина якась на кордоні або ні? Тобто, тупо цинізм, high level. Ось і все. Як я можу не говорити про Донбас? Весь світ говорить про Донбас, а мені, президент України, все одно, що відбувається у мене на моїх кордонах або на контактній лінії. І як ти мені таке пропонуєш? Для чого? А я хочу зустрічатись. Я не боюсь будь-якого формату. Двосторонній формат. Мені все одно, в будь-якому форматі. Я готовий. Навіщо мене запрошувати в Сочі? Щоб я що, на лижах покатався? Про що ми говоримо просто? Серйозні речі. Ну, добре, давайте зустрінемось в Одесі. Покупаємось в морі. Просто серйозні речі. Люди не розуміють ціну життя. Ось і все. Я про серйозний діалог, про те, що у нас дійсно багато викликів, у нас багато питань. Давайте не всі питання. Давайте одне. Будь-яке. Давайте обмін. Вам яка різниця? Ви що, отримуєте задоволення з того, що люди сидять там в тюрмах? В чому сенс? В чому твоя історична перемога? Увійшов в історію, тому що там сиділи люди. Для чого це? Я вважаю, що це неправильна позиція. Вона безрезультативна. Вона про те, що
хтось когось хоче постійно поламати, отримати свій результат, який він хоче. Життя проходить, і міністр вже у них не така молода людина. І життя проходить. І де життя? Нові покоління. Треба домовлятися.